Вітаю вас, друзі, на каналі Оксана Калюшна. Готуємо сьогодні просту, бюджетну, смачненьку, ситненьку, улюблену домашню страву – печінковий паштет. Я вам буду показувати і трохи розказувати, друзі, деякі нюанси, тому що я готую давненько цю страву, вмію готувати печінкову ковбаску і суфле. Ну, в общем, по ходу розберемося. Для початку нам потрібно зробити засмажку. Цибуля будь-яка морква нарізається чи натирається, тому що воно все піде в нас в блендер. А печінку курячу я промила, обібрала там якісь плівочки. От, і буду подрібнювати в блендері до пюреобразного стану, або це можна зробити за допомогою м'ясорубки. Як засолодиться цибулька, додаємо морку, ще трохи перемішаємо. Друзі, є такий лінивий спосіб, коли от прямо на сковороді все цибуля, морква і печінка обсмажується, потім перемололи двічі через м'ясорубку, масло додали, спеції та й все. В мене буде такий більше на суфлє схожий, схожа заготовочка. Я буду ще в духовці її запікати. І дам вам декілька варіантів, який вам зручний, який вам смачний, такий собі зробите. Дивіться, друзі, ось така прямо ріденька маса виходить, бачите? Можна зараз присолити це за смаком, але я думаю, що ми об'єднаємо і вже все разом. Друзі, якщо ви хочете, щоб була, ну, ваш готовий продукт схожий на ковбаску, щоб нарізався так прямо шматочками, ви оце так зване наше тісто додайте манної крупи або крохмалу, або навіть трошки борошна. Мене цікавить натуральний смак, користь, і я нічого додавати не буду. Це класичний такий варіант. Коли я готую суфлі, так запікаю в малесеньких формочках, то найчастіше я додаю вершки, щоб такий був ніжний смак. Але сьогодні багато цибульки, вона дасть нам і солодкуватого смаку, і морква. В общем, сьогодні не додаю. Дам посилання на рецепт, подивитись, як це з вершками. Дам ще трохи вершкового масла, по мірі необхідності я додаю. Із спецій я буду використовувати, друзі, сушений часник, чорний перець свіже мелити, коріандр обов'язково, мускатного горіха трошки пошкребем і зовсім трошки хмель-сунелі. Ну, а також керуйтеся вашими смаками. Овочі ми обсмажуємо до м'якості, не обов'язково, прямо до готовності, бо ще ж буде запікатися. І десь на 300 грамів печінки, ну точно в мене упаковочка 300 грам, 300 грам овочів, тобто в мене пополам, щоб такий солодкуватий був паштет. Додаємо одну чайну ложечку солі без гірки, а спеції то вже на ваш смак. Потрібно вам, щоб ароматне, чи так гостреньке буде тоді перчика побільше, як ви собі вирішите. Чесночку трохи, та забула геть про нього. Друзі, якщо вам потрібно багато, щоб був вихід багато основної страви, то ви можете додати і вершки, і пару ложок манної крупи. Тоді у вас буде все, воно пахнутиме печінкою, цибулинкою. Все нормально буде. У мене, я ж кажу, сьогодні класичний, звичайний такий рецепт. Отже, друзі, підходить справа наша до завершення. Овочі я подрібнила, пахне чомусь смаженими грибами. Дуже це смачно, цибуля з морковкою, так підсмажені з вершковим маслом. Ну от, об'єднуємо дві маси, формочку, ой, цей блендер можна не мить, бо все рівно ж воно все докучі, і якраз на стіночках зібрали залишки печінки. Об'єднуємо, присолюємо, приперчуємо. От якраз на цьому етапі можете додати вершки, якщо вам хочеться більш такого мусового, ніжної консистенції. І зазвичай я ще ложку крахмалу додаю, але сьогодні без нічого. Перемішуємо ретельно. Я буду в маленьких формочках запікати, ви можете в одній великій формі, як вам хочеться, друзі. Можете в фольгі так сформувати і запекти. Доволі рідка маса, дивіться, друзі. Одна підписниця мені робить таке зауваження, що я сильно близько знімаю. Ну, я так хочу, щоб ви побачили, зрозуміли, щоб не зіпсували продукти, якщо вперше готуєте. Пишіть вашу здорову критику, друзі, будемо вдосконалювати канал разом. Так, я включила вже духовку на 200 градусів і в розігріту я покладу. Так, хвилин 20, потім на 180 і ще хвилин 30-40 буде запікатися. Зазвичай, друзі, я кладу зверху шматочок бекончика, сальця якогось, щоб не завітрювалось, не засихала оця верхушечка. Але ж воно мусить і всередині пропектись, можете фольгою прикрити, щоб верх не був сухий і горілий, бо таки ж товстенька маса у нас. Ну і ще з'являється такий
копчений аромат добренький, копченої ковбаси. І все ж таки печінкою паштет – це не жирна страва. Ну, правда, не жирна. І трошечки оце просочиться соками із серця. Бабуся взагалі зашмашку робила на смальці і не було ніякого холестерину. Чекаємо, друзі. Друзі, ну я справилась, готова моя страва. Слухайте, ну як ви хочете накормити того, хто не дуже любить печінку, то ви приготуйте окремо, нехай воно схолоне, провітрить у квартирі. Ну, бо запах специфічний, такий печінковий аромат. Найкраще смакує, звичайно, охолодженим, коли відстоїться, так, наприклад, ніч в холодильнику, тому дегустації не буде, друзі, та я рідко в кадрі щось дегустую. Більше я люблю готувати та пригощати. Подаємо з гірчицею, хроном або аджікою, як найкраще це смакує, ну і сприяє швидшому перетравлюванню їжі. Дякую за увагу, друзі, ставте там колокольчики, пальчики, все, що потрібно. Па-па!